Сьогодні в спеціально облаштованому для вакцинації кабінеті порожньо. Тиждень тому, 25 лютого, тут вакцинували 46 працівників ковідного відділення лікарні номер 3. Серед перших вакцинованих – лікарка-інфекціоніст Каріна Фатьянова. Це звичайна нормальна реакція на вакцину. Перші дві доби було незначне підвищення температури і ломота в тілі. Але це все пройшло безслідно, зараз я почуваю себе добре і планую другу дозу вакцини. Щеплення необхідно, бо я кожен день бачу наслідки важкого перебігу захворювання коронавірусної інфекції. І для того, щоб запобігти цьому, це необхідно робити всім людям. Протипоказань не так багато, тому ми маємо показувати приклад для населення, так як ми перша лінія медики. Щеплюсь я вже з дитинства і ні одного щеплення, яке було можливо, не пропускав. Ніякої незвичної реакції побічної за тиждень не було. Ніякої взагалі. Все добре, навіть підйому температури чи якісь звичайних стандартних реакцій, які повинні були бути, їх не було. Все добре. Прищеплювати медиків вдруге будуть через 28 днів після першого щеплення. Це приблизно через 3 тижні. Були такі незначні підвищення температури, але це все прописане в побічних явищах, тому це не вважається якимись ускладненнями. Все гаразд, всі задоволені і всі чекають на ревакцинацію. На зараз в Миколаєві щеплення здійснюють 2 мобільні бригади. На вчорашній день було щеплено 160 медичних працівників, зараз щеплення продовжується, бригади і сьогодні виїхали, і сьогодні працюють. Далі у нас буде задіяно ще 2 команди, які також пройшли вже навчання в Києві, буквально сьогодні вони повернулися з навчання. Будуть щеплюватися всі медичні працівники всіх закладів. Зараз у нас уточнюються списки, вони практично вже зібрані, і дощеплюємо ми тих медичних працівників, які повинні були щепитися в першому етапі. Нагадаємо, 25 лютого Миколаївщина отримала 12 300 доз вакцин «Ковішилд» індійського виробництва. Препарат є аналогом вакцини «AstraZeneca». Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.